Яскраве природне явище викликає захват далеко не у всіх. Гуркіт грому і спалахи батогів у небі скоріше тривожать і лякають людей. Щосекунди на планеті виникає до сотні блискавок. Кожна з них несе приховану небезпеку, як то пожежі чи навіть загибель людини. Загрожує життю не лише електричний розряд, а й надзвичайно висока температура блискавки – до 27 тисяч градусів. Шанси вижити після її удару у людини невеликі, але вони зростають, якщо потерпілому вчасно надати першу допомогу. Якщо людина просто втратила свідомість, дати понюхати її або нашатирний спирт, або будь-яку речовину із різким запахом. Якщо удар був сильним і людина знаходиться в скрутній ситуації, їй потрібно привести до тями, а також зробити штучне дихання і непрямий масаж серця. Ці реанімаційні заходи потрібно проводити постійно, не припиняючи ці дії, тому що через 10-15 хвилин врятувати людину вже буде пізно. Цьогоріч з приходом літа Вінниччину накрила хвиля проливних дощів із грозами. До того ж, лише за два дні негода забрала життя 49-річного чоловіка і відправила до реанімації хлопчика. Рятувальники кажуть, найбільш небезпечними є різкі зміни погоди. Під час них радять бути особливо обачними. Вимкнути мобільний телефон, звільнитися від металевих предметів, покласти їх осторонь, не робити різких рухів, не знаходитися у воді під час блискавки, не бігти ні в якому разі. І знайти укриття. Якщо це відкрита місцевість, то потрібно знайти низину, або це яма проста, або урвище, сховатися нижче, скажімо так, поверхні ґрунту. Або знайти дерева, кращі кущі. З початку весни вінничанам не раз доводилось рятуватись від грози. Дехто з городян її панічно боїться. В інших природне явище викликає позитивні емоції. Та як захиститись від блискавки, знають усі. Для мене дощ і гроза – це стихія, це моє, я дуже це люблю, мене це не лякає. Але взагалі люди, які бояться грози, то бажано ховатися, якщо це під деревом, то не сухим, тому що коли гроза вдаряє в сухе дерево, воно може загорітися і все може бути. Я работаю на сервисном центре, и после грома и молнии поступает куча новых аппаратов в ремонт. С этой стороны это плюс, наверное, потому что дает работу другим людям, дает работу магазинам. В общем, мне кажется, это плюс, когда оно тебя лично не касается. Не так боюсь, когда близко, а дуже боюсь, когда гремить. Тому що таке відчуття, починають машини, сигналізації спрацьовувати, дуже страшно. Як поводжуся? Стараюся десь забігти в якесь приміщення, чи в магазин, чи в під'їзд, щоб перечекати, оскільки страшно, що можеш іти, може вдарити блискавка. Такі прояви небесного гонору вінничанам доведеться пережити іще не раз, прогнозують синоптики. Вони відбуватимуться на фоні справжнісінької спеки. Подальшому у нас зберігається нестійка погода з короткочасними дощами, можливо, навіть зливовими, місцями з градом і шквалами, але при високій температурі. Нічні і денні температури будуть вищими норми. Вночі десь до 15-16 градусів тепла, а в день місцями до 30-33 градусів. Найбільше сухих днів метеорологи прогнозують на середину літа, а от в серпні забувати парасольку вдома вінничанам не варто.